Дарина – художниця. Та от малює вона незвичними олійними або ж акварельними фарбами, а алкогольними чорнилами та епоксидною смолою. 140 грам смоли. Замість пензлика – фен – респіратор для безпечної роботи. За освітою Дарина – менеджер із туризму. Пропрацювала, можливо, 2 місяці від сили, зрозуміла, що ця офісна робота не для мене. Взагалі я все життя малюю. А кілька років тому дівчина створила свою першу картину в техніці резін арт. Саме так називають художню роботу з епоксидною смолою. Я була мамою в декреті на той момент, в мене народилася дитинка і, звичайно, окрім мамських буднів, мене нічого не оточив. Намалювавши першу картину, мене так понесло, що на даний момент я вже провела більше 35 майстер-класів за останні 1,5 роки. Подорожую Україною, також проводжу майстер-класи, малюю на замовлення. Техніку опановувала самотужки. На той момент взагалі не було ніякого онлайн-навчання, взагалі ніяких майстер-класів не викладали. Я дивилася ролики в Ютубі, як американці, австралійці, канадці це все малюють і створюють свої шедеври. І якось так, і самоучка. Завдяки властивостям епоксидної смоли виходить ідеально гладка, міцна поверхня, яку можна оформити як картину, зробити з неї ексклюзивний годинник або й столик. Епоксидна смола – несподіваний та оригінальний матеріал для творчості. Працювати з ним можна навіть не маючи художньої освіти, і у вас точно вийде намалювати щось красиве з першого разу, запевняє художниця. Як душа забажає, ви малюєте свій малюнок. Епоксидна смола надає надзвичайної глибини роботам. Картини стають наче живими. Ось так виглядає космос, а ось море. Дана робота виконана в 2 шари. Тобто я люблю складність роботи. Робимо ефект хвиль 3D. Наша хвиля виходить ніби на передній план і де-не-де топиться на задній. Загалом варіантів для польоту фантазії безліч. Це камінчики. Можуть бути як скляна крихта, це скло бити. Так і дорогоцінне, щоб блистіло і переливалося на сонці. За допомогою бірюзи, наприклад, ми можемо створити море. Досягається ефект 3D і глибина. Бувають моменти, коли, як кажуть, приходить муза, і я творю тими кольорами, які підлягають моєму настрою. До речі, основи для майбутніх картин робить Даринин батько. Інші рідні щиро захоплюються та підтримують. Сама ж художниця малювання ось у такій техніці називає арт-терапією, бо з її допомогою можна не лише створювати красу, а й знімати напругу та вивільняти свою внутрішню силу.